Вельмишановні українські народи, шановний пане Голово Верховної Ради України, шановна президія, вельмишановні народні депутати, минув рік в історії сучасної України. Цей рік, напевно, був дуже складним для кожного з нас. Але я пам'ятаю кожне слово, яке я говорив рівно один рік назад з цієї трибуни, про те, що наше головне завдання – зупинити кризу, як політичну, економічну, і перейти до економічного зростання. Нам пророкували тоді, що уряд не встоє, уряд не зможе зупинити падіння і розпочати зростання економічне, що нам не вдасться пройти опалювальний сезон, що ми не зможемо забезпечити проходження зими і багато інших речей, що кошти у нас закінчуються в вересні. Але, як показав час, ми разом з вами зробили максимально можливе для того, щоб зупинити падіння і перейти до економічного зростання. Ми з вами зупинили кризу. Нам вдалося за результатами 2016 року забезпечити невелике, але зростання після важких, надзвичайно важких років падіння. І тут потрібно віддати належне першим урядам 2014-15-16 років. Спільно разом з коаліцією у цій залі приймались абсолютно непопулярні рішення, але які дозволили зупинити кризу і дати можливість нам сконсолідуватись і перейти до економічного зростання. Особливо важливо, що в 2016 році, 4-му кварталі, ми з вами змогли пришвидшити економічне зростання до 4,7%. Знову ж таки, прогнози були різні. Але однозначно економіка нашої країни показує, що вона готова відновлюватись. І тому наше з вами завдання в 2017 році – зробити все залежне для того, щоб ми змогли конвертувати економічне зростання з цифр ВВП в реальні доходи українських громадян. Ми маємо врешті повертати борги українському народу, який виявив всі надзвичайно складні часи. Мудрість, терпіння, стійкість. І наше з вами завдання – зробити все для того, щоб люди відчули зміни у своєму житті. Економічне зростання, яке ми отримали в 2016 році, дало нам можливість почати змінювати багато речей в нашій країні. Ми зробили певні кроки, тільки перші кроки, які дозволили нам з 1 січня 2017 року вдвічі підвищити мінімальну заробітну плату в країні. Нас теж за це критикували, але сьогодні можливо сказати, що 4,5 мільйони громадян України отримали підвищену заробітну плату. Ми змогли з вами в цьому 2017 році підвищити заробітну плату українських вчителів майже на 50%, українських лікарів на 30%. Ми запустили буквально з 1 квітня програму безкоштовних ліків для українських громадян, які внаслідок великої несправедливості живуть на 7-8 років менше, ніж наші сусіди по Європейському Союзу. І ми не маємо з вами миритись з цим станом справ, який є сьогодні в охороні здоров'я. Ми з вами розпочали абсолютно чесний діалог формування проєкту бюджету на 2017 рік. Декілька місяців ми вели дискусії в стінах українського парламенту, щоб цей документ вийшов стратегічно важливим документом розвитку. Але, як ви пам'ятаєте, з цієї трибуни я пообіцяв рік назад, що уряд розробить програму короткострокових дій, і ми вийдемо на середньостроковий план розвитку нашої країни. І разом з вами ми напрацювали цей документ. Цей документ – це не черговий стратегічний папірець, який буде лежати на столі. Це реальний план дій, який дозволить розвивати країну і українським громадянам дуже чітко дати відповідь, що ми зможемо з вами досягти як мінімум 4-5% економічного зростання. Ми зможемо з вами після проведення необхідних реформ
підвищувати і далі соціальні стандарти. Ми будемо продовжувати те, що розпочали в минулому році – капітальний ремонт країни. Десятиріччями ніхто країною всерйоз не займався. Тому 95% українських доріг розбиті. Це те, що ми з вами бачимо сьогодні. Тому що час від часу влада опікувалась не тим, чим потрібно було, а опікувалась тим, щоб мислити про свої рейтинги, займатися іншими речами, які ніякого не мають відношення до державотворення. І тому в 2014 рік, коли нам було з вами надзвичайно важко, ми війшли ослаблені, економічно слабкими. Надзвичайно була понижена наша оборонна здатність. Це ті виклики, які стояли в 2014, 2015, 2016. І в найближчі роки ми маємо дати ефективну відповідь, що Україна має стати сильною, економічно розвинутою і оборонно сильною. Це наше з вами завдання. Завдання, яке ми маємо виконати. Хочу підкреслити, що все це стало можливим тільки тому, що ми маємо підтримку і урядових ініціатив, і парламентських ініціатив. Ми маємо підтримку українського парламенту, ми маємо ефективну взаємодію з президентом країни, ми маємо бути з вами об'єднані. Я думаю, що час, коли ми маємо трішки відставити в сторону свої політичні прапори, настав. У нас має бути єдиний прапор – це прапор нашої держави і єдиний національний інтерес – це успішна Україна, в якій кожен громадянин відчуває себе достойно і безпечно. Тому я думаю, що попереду у нас з вами є надзвичайно багато роботи. І я би хотів сказати про наступні наші плани. Коли нас запитують з вами при зустрічі з людьми в округах, а що потрібно зробити для того, щоб врешті-решт Україна відбулася і була міцною, ми по-різному відповідаємо. Але я точно знаю, що прийняття конкретних рішень в стінах цього українського парламенту вже в цьому році дасть можливість почати відновлювати соціальну справедливість, забезпечити стале економічне зростання, продовжити капітальний ремонт країни, який сьогодні конче необхідний, в кожному куточку нашої держави. А ми можемо побачити сьогодні, що внаслідок децентралізації, внаслідок наших пріоритетів, які визначені бюджетом на 2017 рік, ми концентруємося на оновленні інфраструктури, на забезпеченні енергетичної незалежності, на відновленні українських доріг, на які потрібно буде час в середньострокові 3-5-7 років, але ми знаємо, як зробити дороги, ми знаємо, як не допустити крадіжок. Ми можемо це зробити. Так от сьогодні ми можемо абсолютно чесно відповісти, щоб досягти цього, нам потрібно в цьому році прийняти як мінімум 5 рішень. Нам потрібно провести ефективну пенсійну реформу. І уряд запропонує модель, яка дасть можливість 1 жовтня 2017 року не давати подачки, як це раніше робила влада. 1000 дали і забули. 1000 дали для того, щоб пенсіонери стояли в чергах, в Ощадбанки і просто там помирали. А ми зможемо до більше ніж 5 мільйонів пенсіонерів з 1 жовтня підняти пенсію від 200 до 1000 гривень щомісячно. При тому, що макроекономічні показники нашої країни будуть зберігатись абсолютно стабільними. Ми відмінимо з вами оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Ми зробимо перерахунок іще 4 мільйонів пенсій і піднімемо мінімальні соціальні стандарти. Цією програмою ми охопимо з вами 9 із 12 мільйонів українських пенсіонерів. Наступне. Шановні друзі, нам потрібно запровадити зміни в земельних відносинах. І якщо раніше пропонували це зробити для того, щоб віддати землю іноземцям або великим холдингам, сьогодні український уряд ініціює реформу, яка дасть можливість фізичним особам-українцям один одному продавати землю, формувати по-справжньому фермерський клас в нашій країні, який буде створювати нові робочі місця в селах і районах нашої країни, який буде достатньо конкурентним, щоб створювати якісний національний продукт.
Ми маємо підійти з вами абсолютно зважено до продажу неефективно використовуваних державних активів. Ми маємо з вами 3,5 тисячі державних підприємств, які є осередком корупції і неефективності. Вдумайтесь, 82 мільярди збитків, які приносять ці підприємства державі. 50% підприємств абсолютно не працюють, а 30 цієї кількості є тільки прибутковими, 70 всі збиткові. Ми маємо пройти шлях, який дозволить ефективно використовувати державні підприємства через публічний продаж конкурентний. Це дасть можливість залучити в економіку мільярдні інвестиції, створити нові робочі місця, запровадити нові технології і зробити Україну більш конкурентною і сильною. І ще, шановні друзі, я би хотів звернутися до вас про підтримку ще двох надзвичайно важливих реформ. Я не знаю жодної країни, яка би забезпечила зростання і розвиток з слабкою системою освіти. Ми внесли в парламент і спільно з вами працюємо над реформою освіти. Ми маємо пришвидшити прийняття цих рішень. Українці мають отримати доступ до нової, якісної української школи. Школа, яка формує особистість справжнього патріота, який здатен бути конкурентним в сьогоднішньому конкурентному світі. І ще одна надзвичайно важлива реформа, яку ми маємо зробити, це реформа охорони здоров'я. Ми можемо сьогодні спитати кожного тут, чи влаштовує нас система охорони здоров'я країни. Кожен дасть відповідь – ні. А якщо ми запитаємо, чи у нас є модель, яку ми можемо запровадити, я думаю, більшість скаже, в кожного є своя модель. Але в такому випадку ми ніколи не проведемо реформ. Нам треба зробити реформу, яка буде нас об'єднувати, яка буде врешті-решт компромісною. І повірте, краще діяти, ніж нічого не робити. Краще діяти для того, щоб створити нову систему фінансування охорони здоров'я, сформувати якісні медичні округи, створити якісні заклади охорони здоров'я, в яких люди можуть отримувати не просто прийом лікаря, а й ефективне лікування і діагностику і профілактику хвороб. Ми запроваджуємо окремі програми, і вони дадуть свій результат. Давайте замислимось, у 2015 році, друзі, від серцево-судинних захворювань ми втратили 404 тисячі людей. Це говорить статистика, але це трагедія для нашої країни. Тому ми з вами запроваджуємо систему безкоштовних ліків, тому ми будемо розбудовувати систему кардіоцентрів по всій країні для того, щоб рятувати життя українських громадян. Смертність від серцево-судинних захворювань займає сьогодні в Україні перше місце. 68%. В Європейському Союзі 37, в два рази менше. Майже в два рази. Це те, що ми маємо з вами зробити. 5 ключових реформ і зміни будуть відчутні. 5 ключових реформ, і люди відчують на те, що якість їхнього життя змінюється. І я готовий за успіх цих реформ, як прем'єр-міністр країни, який очолює виконавчу владу, внести всю політичну відповідальність. Я вірю в успіх цих реформ, але знаю, що тільки разом ми можемо це з вами зробити. І я закликаю сьогодні просто до єдності. Давайте ми віддамо належні нашій державі. Давайте ми зробимо те, що нас відмагає сьогодні українське суспільство. Давайте віддамо належні нашій країні, яка повинна бути успішна, в якій повинні вирішуватись ефективно проблеми людей. І врешті я би хотів сьогодні просто щиро подякувати попередньому уряду Арсенія Яценюка і Арсенію Яценюку. Я хочу подякувати, шановні колеги, українському парламенту, голові Верховної Ради і президії. Я хочу подякувати президенту України. Хочу подякувати колегам, урядовцям, з якими ми разом пройшли цей рік. Нам є за що один одного критикувати. У нас є недоліки, і ми про них знаємо. Але головне, що ми готові працювати на український народ і на нашу прекрасну країну. Я хочу подякувати в першу чергу українським громадянам за мудрість,
за стійкість і за добро. Я точно знаю, що багато українських політиків, а можливо і небагато, які мають темну душу і чорне піднебіння, не вартують навіть 1% тієї мудрості, яку має український народ. Але український народ є дуже вимогливий і дуже мудрий. І ми маємо все зробити для того, щоб чесно дивитись людям в очі. Це саме головне завдання, яке ми маємо виконати. Я хочу подякувати українським воїнам, які захищають нашу рідну українську землю. Шановні друзі, я хочу підкреслити, увага, ми маємо сьогодні 130 мільярдів бюджету українських військ, нашої безпеки і оборони. Але я вважаю, що самими кращими яскравими аплодисментами буде вдвічі збільшення оборонного бюджету нашої країни. А це можливо зробити, коли у нас буде розвинута економіка. Економіка і розвиток економіки, і зростання не терпить популізму. І я вважаю, що ми маємо просто викорінити його із цієї зали і показати справжню ефективну державну політику в ім'я прекрасної України. І на завершення. Я хочу сьогодні, шановні колеги, в переддень великого прекрасного свята, Великодня, привітати всіх українських громадян, привітати всіх нас з цим світлим, радісним, по-справжньому теплим святом. Святом надії, любові, розуміння і добра. Я хочу побажати, щоб кожен із нас від сьогодні назавжди став добрішим. І хочу побажати, щоб на нашу рідну землю був мир. Слава Україні!